Харківський міський голова Ігор Терехов та муніципалітет найкраще справляються зі своєю роботою і очолюють всеукраїнський рейтинг. Такі дані свіжого соціологічного всеукраїнського муніципального дослідження, що минулого тижня було оприлюднено групою «Рейтинг». Згідно результатів соціологів, серйозний стрибок в динаміці довіри Харків демонструє якраз протягом останніх 2 років. Так, наприклад, у 2021 році, згідно результатів також соціологічного дослідження, коли група «Рейтинг» вимірювала настрої жителів Харкова, роботу Ігоря Терехова схвалювали 59% харків'ян. Зараз же 86%. І такий високий стрибок стався фактично за час повномасштабної війни щодо шкали стану справ у місті. За 2 роки у таблицях соцдосліджень за 2023 рік можна побачити детальний зріз по напрямках, де Харків з усіх міст України лідирує по багатьох сферах та послугах. Так, містяни задоволені тим, як у Харкові забезпечується соцзахист, якістю транспорту, інфраструктури та роботою громадського транспорту. Окрім того, високо оцінюють і послуги постачання води, газу, електроенергії, вивезення сміття. Також Харків в лідерах і в питанні стану екології та навколишнього середовища. Але з найважливіших показників саме жителі Харкова у всеукраїнському рейтингу відчувають гордість, що вони є харків'янами. Хоча десятки тисяч містян через війну фактично залишилися ні з чим. Тому в питанні післявоєнної відбудови Харків просто не має права чекати на завершення війни. Підіймати місто потрібно тут і зараз, вважає міський голова. 150 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Це результат російської агресії. 50% шкіл зруйновано, 50% дитячих садочків зруйновано, лічбові заклади. І все це потрібно відбудовувати по новітнім технологіям, з енергозбереженням, з підземними паркінгами двойного призначення, з автономним опаленням, автономним водопостачанням, зеленою енергетикою. І над цим ми працюємо. Незважаючи на війну, Харків не лише тримається, а й планує своє майбутнє. І мова не тільки про нову стратегію розвитку Харкова на пару з провідними спеціалістами світу. Зараз місто в першу чергу працює над нагальними викликами, що можуть мати місце у прифронтовому Харкову, яке ворог тероризує ракетними атаками. А в цьому сенсі місто дуже не пощастило, бо у Харкова немає часу сховатися. Час підльоту ракети типу С-300, якими зазвичай Росія наносить удар по Харкову, менше 40 секунд. Тому, аби бути готовими до всього, наприклад, щоб пройти новий опалювальний сезон, який теж буде не з легких, у Харкові глобально замінюють мережі, встановлюють сучасні котельні та індивідуальні теплопункти. Для безперебійного водопостачання проводять капремонт на ключових водоводах. Насосні станції продовжують оснащувати альтернативними джерелами електроенергії. Більше того, щоб дати хоч дітям можливість нормально навчатися, у школах підвали ремонтують так, щоб проводити там уроки. Але найголовніше завдання, вважає Ігор Терехов, у Харкові треба створити такі умови, щоб місто знову повернулося до звичного життя і щоб люди змогли повернутися до своїх домівок. Я спілкуюся з харків'янами, з мешканцями міста, які, на жаль, вимушені були від'їхати, тимчасово від'їхати з нашого міста. І хочу сказати, що незважаючи на все, 95% харків'ян повернуться в Харків. Так, нам потрібно створити умови. Створити умови, щоб бізнес повернувся. Індустрія повернулась, і це головне, щоб були робочі місця, щоб було де жити людям, і люди будуть повертатися, обов'язково будуть повертатися. Леся Копилюк, Ігор Луханін та Олексій Муравйов. Новини Харків.